Пора порами, квітами та обіймами на залізничному вокзалі в Миколаєві зустріли спортсменів Анну Гонтер, Сергія Паламарчука та Наталю Косміну. Вони брали участь у паралімпіаді, яка відбулася в Токіо. Анна Гонтер є бронзовою призеркою ігор сплавання на дистанції 50 метрів вільним стилем. Для 17-річної спортсменки це були дебютні змагання на такому рівні. Я просто працювала на свій результат, і у перший змагальний день я заробила першу свою медаль. Це були неймовірні відчуття, які я до сих пір не можу зрозуміти, тому що дуже важко мені далась ця медаль, і я хотіла ще медаль, але конкуренція була дуже великою. Я зробила усе можливе і заробила тільки одну медаль. З України була дуже велика підтримка. Дзвонили, писали, підтримували близькі. Постійно щодня телефонували, підтримували. У Києві Анну Гонтер зустріла її мати Олена. Говорить, дуже задоволена виступом своєї доньки на паралімпіаді. Щаслива, що дитина повернулася додому. Хвилювалася за них, все пройшло добре. Гарна зустріч була у Києві. «Укрінваспорт» зустрічали Сушкевич Валерій Михайлович. Міністр спорту зустрічали. Така була тепла зустріч наших спортсменів. Спортсмен Сергій Паламарчук також займається плаванням. Є трикратним призером Паралімпійських ігор 2016 року в Бразилії. Найкращий результат, який продемонстрував спортсмен на Паралімпіаді у Токіо – шосте місце на дистанціях 50 метрів на спині та 50 метрів вільним стилем. Говорить, в Японії в першій частині паралімпійського турніру було дуже спекотно. І це частково сказалося на його результатах. Конкуренція, сильні суперники там були. Такі, з ними тягатися треба. Постараюсь ще покращити. А там як вийде, буду працювати. Постараюсь поїхати до Парижу. Наталя Косміна брала участь у паралімпійських іграх з настільного тенісу. Спортсменка зупинилася на груповій стадії змагань та не зуміла поборотися за медалі. Колишня директорка дитячо-юнацької спортивної школи для людей з інвалідністю Алла Черевко каже, на цих змаганнях їй не пощастило жеребкуванням. Перша сіяна. Вона попала на японку і не вийшла з-під групи. Дуже шкода, але вона дуже багато працювала перед паралімпіадою. І я думала, що все попереду. Попередні паралімпійські ігри вона перемогла. Але, на жаль, китайці, японці достатньо сильні. Вони взагалі у всіх видах спорту сильні, але у тенісі особливо. Це їх вид спорту. Анна Гонтер та Сергій Паламарчук виступали у категорії спортсменів з фізичними вадами. Наталя Косміна – у категорії спортсменів з вадами розумового та фізичного розвитку. Говорить начальниця Миколаївського регіонального центру з фізичної культури і спорту інвалідів «Інваспорт» Тетяна Жуковська. Ми очікували більшого, звичайно. Від плавання очікували більшого. У настільному тенісі дівчина, на жаль, не вийшла у фінал. Єдина, хто не вийшла у фінал, це була наша Наташа Косміна. Будемо тренуватися, будемо працювати. Висновок один – працювати треба більше. Олександр Гресь, Євген Сержук. Новини на Суспільному. Миколаїв.